Вітаю всіх глядачів. І сьогодні ми подивимося МАЗ від Автоісторії 5440. 11 березня 97 року. З конвеєра Мінського автомобільного заводу зійшов перший майстральний тягач нового сімейства МАЗ 54421. Ось такий МАЗ. Ось, але сьогодні ми будемо дивитися не його, а будемо дивитись рестайлингову модель цього МАЗа, яка вийшла в 2008 році. Ось, зараз ми її розпакуємо, подивимося. Вона з'явилася в продажі в 2009 році. Цього часу нові тягачі отримали назву Простор. Ось такий Простор МАЗ 5440, рестайлингова кабіна. Ми сьогодні і подивимося. Ось він, наш МАЗ. Цей МАЗ мені дуже сподобався, як я його побачив і зразу вирішив придбати собі. Це новинка в автоісторії. Мені дуже сподобалось. Так, давайте подивимось, що тут в нас є. Фари окремі детальки, радіаторна решітка окрема деталька, щітки лобового скла. Бокові дзеркала, тут зверху такий козирьок захисний, такий захист, це все окремі детальки. Тут намальована і зубр, емблема МАЗа, і пише МАЗ. Ось кабіна піднімається, тут видно двигун. Газоповідна система, труби, фільтри. Гарно зроблено дуже. Ручки на дверях окремими детальками і повторювачі поворотів тут також окремими детальками йде. Так, диски коліс пластмасові, шини гума. Дуже гарно зроблена, з узором така, як справжня. Давайте ззаду глянемо. Так, стопи окремі детальки. Тут сідло. І давайте знизу подивимось. Тут запасне колесо. Тут видно гальмівні камери, ресори, задній міст, кардан. Все гарно видно, роздатка. Ось. Все гарно видно. Газовивідна система, бак. Дуже гарний МАЗ. Видно на передня балка, рульові тяги, стабілізатори, все видно. Двигун гарно пророблений. Дуже гарно. Під ножки окремі детальки йдуть. Ось такий в нас МАЗ від Автоісторії. Як я казав, це новинка, так що, хто любить такі модельки, можете придбати. Той, зараз я покажу перший МАЗ, 5440, ось, а це його рестайлинг, нова кабіна.
Ось такі гарні мази. Давайте подивимось ближче. Що ж, дякую вам за увагу. Сьогодні був на огляді МАЗ 5440 Рестайлінг від Автоісторії.